Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати. Це я, Оксана. Дітки, скажіть, який у вас сьогодні настрій? Я сподіваюся, що чудовий. А я, дітки, підготувала вам цікаву загадку. А не спробуйте її відгадати. Круглий, гарний і легенький, високо стрибає. Йому дітки дуже раді, бо ним кожен грає. Що це, діти? Правильно, це м'яч. Скажіть мені, любі дітки, а у вас є м'яч? Якого він кольору, розміру? А ви любите гратися з м'ячем? Я думаю, що так, бо м'яч – це не тільки весело, а ще це корисно гратися ним для здоров'я. І тому, дітки, я підготувала вам коротесеньке відео про м'ячі. Тому пропоную його переглянути. Подивіться, які гарні різнокольорові м'ячі. Давайте розглянемо ближче. Це футбольний м'яч. Це баскетбольний м'яч. А ось це тенісний м'яч. А це звичайний гумовий надувний м'яч. М'ячі такі різні за кольором, розміром. Але головне, що ними дуже весело гратися. Ну ось, дітки, бачите, скільки багато різних м'ячів буває. І тому я хочу сьогодні вам запропонувати намалювати м'яч. Ну якщо ви готові, тоді ми будемо розпочинати. Ну що, малята, розпочнемо малювати. Що необхідно підготувати? Вирізатний круглий шаблон з картону або паперу, клейонка або підставка та розведена фарба. У мене це гуаш жовтого, синього та зеленого кольору. Також необхідно підготувати поролонову губку, яку необхідно розрізати на шматочки, а потім зашипнути на прищіпку. Ось так. Таких прищіпок потрібно 3. Далі будемо приступати до малювання. Як же намалювати? Можна тут проявити свою фантазію. Можна вмочити поролон у будь-яку фарбу та хаотично нанести плями, де ви захочете. Або можна так само вмочити поролон і намалювати смужечки. Приступаю до малювання. Вмочую поролон у зелену фарбу. Однією рукою притримую форму. І починаю малювати, притискаючи поролон з фарбою до свого шаблону. Ось так. Далі беру жовту фарбу і так само наношу її на свій шаблон. Якщо у вас шаблон вирізаний з картону, він може трохи підніматися. Його можна притиснути зверху прищіпкою. І потім я наношу синю фарбу. Ось вже все готово. Подивіться, який гарний м'ячик в мене вийшов за допомогою ось таких прищіпочок. Ну ось, який гарний м'ячик в мене вийшов. Ну що, дітки, наше заняття підбігло кінця. Я впевнена, що у вас вийшли чудові малюнки, які ви мені обов'язково надішлете.
А я вам кажу, до побачення, мої любі, ще зустрінемось.